На паркеті манежу матчі чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд вищої ліги зіграли сумські «Сумду» та столична «ДЮСШ-21». Сумчанки двічі поступили суперницям із рахунком 18-25 в суботу і 22-28 у неділю. Сумчанки, які після 8 ігор не можуть похвалитись жодним набраним очком, замикають турнірну таблицю вищої ліги. На першому місці розташувались кривниці «Сумду». У Сумах стартував новий сезон гандбольної ліги Сумщини. У суботу чинний чемпіон «Сумду» переміг із рахунком 33-28 інтайм. Віце-чемпіон області «Союз» програв «Конотопу» з рахунком 21-24. Чинний бронзовий призер «Харків» взяв гору над «Снау» з рахунком 23-20. У неділю конотопчани поступили з політехнікам 26-28, інтайм переміг «Харків» 28-21, а «Снау» «Союз» 30-26. Без втрат очок пройшов стартовий уікенд «Сумду» без жодного набраного «Союз». На місцях із другого згори до другого знизу за підсумками перших гандбольних вихідних розташувались «Інтайм», «Харків», «Конотоп» та «Снау».